Там у студії Вічерпна з вами Анна Романенко та щотижневий підсумок новин. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи знайшли зниклу жінку-таксистку, яка пропала на Різдво, чому Черкаси досі без бюджету, та скільки людей в області вже захворіло на кір. На Черкащині досі розшукують жінку-таксистку, яка виїхала з дому 7 січня на автомобілі Віто», а вже з 8 січня не виходила на зв'язок. Заяву до поліції написала її донька. Як повідомляють правоохоронці, вони наразі проводять всі необхідні слідчі розшукові заходи по встановленню місця знаходження Ірини Чуприни. Їм же вдалося відшукати її автомобіль, а от саму зниклу. Поки що ні, запевняють вони. Тим часом у соцмережах почали поширювати інформацію, що тіло жінки з численними тілесними ушкодженнями знайшли у річці Тясмин, і нібито брат потерпілої вже й упізнав її тіло. Однак жодних офіційних підтверджень цієї інформації немає. Правоохоронці і надалі стверджують, що вони продовжують розшукувати жінку і просять не вірити поширеній в соцмережах інформації. Смертельною укол від батька синові у Звенигородці 60-річний лікар вів своєму 36-річному синові медпрепарат, хотів зняти тому біль у спині. Однак, через алергічну реакцію на введений препарат син помер. За цим фактом вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Ненавмисне вбивство. Трагедія сталася 4 січня. На новорічні свята у селі Березняки, що на Смілянщині помер дев'ятимісячний хлопчик, за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження однак про причини несподіваної смерті нічого не відомо. Одноцельці ж повідомляють, що маленький Антон був із неблагополучної родини, в якій загалом проживало шестеро дітей. Однак чотири роки тому батьків позбавили батьківських прав на чотирьох дітей. Їх забрали з дому. Проте після того гори батьки народили ще двох хлопчиків. Наразі в сім'ї залишилася ще одна дитина. Черкаси досі залишаються єдиним містом України без бюджету на 2018 рік. У минулому році виконком так і не зміг затвердити проект бюджету. Відповідно, він і не подавався на розгляд ради. У новому ж році міські обранці таки зібралися докупи і консолідованим рішенням відправили старий виконком у відставку. А от під час розгляду бюджету їхні погляди розійшлися. Декілька фракцій відразу заявили, що вони не голосуватимуть за бюджет, поки його не розгляне новий склад виконкому, який має бути сформований до 16 січня. Наразі ж реальною залишається загроза невиплати заробітної плати 15 тисячам бюджетникам, оскільки Казначейство України відмовило місто у фінансуванні цих виплат і за однією дванадцять. Неприйняття бюджету загрожує і зривом фінансування деяких державних програм, зокрема, програми Доступні ліки. Наразі департаментом охорони здоров'я Черкаської міської ради спільно з обласною владою був знайдений тимчасовий механізм, завдяки якому недужі черкащани і надалі зможуть отримувати життєво необхідні ліки. Зокрема, комунальне підприємство Фармація до прийняття бюджету Черкас зможе працювати за гарантійними листами. Відповідна процедура може бути задіяна і у співпраці з приватними аптеками, запевняють обласні владці. Без премій і надбавок депутати Черкаської міської ради на нещодавній сесії не підтримали проєкт рішення про преміювання міського голови, встановлення йому надбавок та надання матеріальної допомоги у 2018 році. Як повідомили у апараті Черкаської міської ради, ставка міського голови складає близько 8 тисяч гривень, а з усіма надбавками в місяць він отримав близько 60 тисяч гривень. Разом із тим, один із депутатів запропонував: якщо не підтримали проект рішення про преміювання міського голови, то не преміювати і нікого з апарату в Черкаській міській раді більше ніж на 10%. У багатьох регіонах України зафіксовано спалах захворювання на кір. Не це і Черкащина. За повідомленням Черкаського обласного лабораторного центру МОЗ України, на Черкащині зафіксовано 11 випадків захворювання на кір, серед яких 8 осіб не щеплювалося проти даної інфекції. Так, у Золотоніському районі зафіксовано 8 випадків захворювання на кір, у Лисянському 2, у Маньківському 1. Серед захворілих осіб шестеро дітей віком до 17 років. Нагадуємо, основним способом профілактики кору є вакцинація, яка й захищає від даної хвороби. У головному управлінні національної поліції Черкаської області відбулися кадрові зміни, тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника ГУНП начальником управління превентивної діяльності, призначена Ярослава Курбакова. До цього він був на посаді командира батальйону управління патрульної поліції в Черкаській області. На думку голови поліцейської комісії ГНП області Сергія Сухіна, це розумне кадрове рішення, оскільки патрульні поліцейські мають незаплямовану репутацію і довіру громадян. У Черкасах нарешті визначилося, як виглядатиме меморіальний комплекс пам'яті учасників АТО. Конкурсна комісія майже одноголосно підтримала проєкт 16-річної доньки загиблого атовця Володимира Ложешнікова Дар'ї. Її проєкт називається Незламні духом. На ньому зображено дерево життя, яке символізує структуру роду а з двох сторін розташовані воїни оборонці України. Розміщуватися меморіальний комплекс буде на площі слави. Попередньо на нього планується виділити близько трьох мільйонів гривень. З вами була Анна Романенко та щотижневий підсумок новин. Бажаємо вам гарного настрою. Залишайтеся з нами.